В Олександрії дві жінки потрапили на гачок до шахраїв та лишилися своїх коштів. Шахрайство зловмисники заподіяли через відомий інтернет-сайт оголошень. Одна із жертв злочину намагалася через мережу інтернет замовити чималу порцію кави, проте не вдало. 20 березня до нас звернулася місцева жителька 1982 року народження, яка повідомила, що на сайті OLX вона замовила каву, перерахувала кошти у сумі майже 3200 гривень. І на сьогоднішній день товар до сих пір вона не отримала. За кілька днів потому, 23 березня, до Олександрійського відділу поліції звернулася молода дівчина 1999 року народження. На тому ж сайті оголошень вона намагалася орендувати помешкання. Дівчина знайшла оголошення та домовилася із лжеорендодавцем про умови оренди. З людиною, яка предоставляла ці послуги, вони домовилися, що вона скине предоплату на вказану картку. Жінка скинула на банківський рахунок 500 гривень, і по теперішній час вона не може ні зняти квартиру і взагалі втратила зв'язок з вищезазначеною особою. Обидві жертви злочину після спілкування з шахраями своїх грошей більше не побачили. Тепер цими справами займаються поліцейські. За обома фактами – порушені кримінальне провадження за частиною першою статті 190 «Шахрайство». Максимальне покарання, яке загрожує зловмисникам за цією статтею – обмеження волі терміном до 3 років. Олександрійцям поліцейські радять обачніше ставитися до оголошень в інтернеті, адже подібні випадки шахрайства трапляються майже кожного тижня. 24 березня за допомогою до поліцейських звернулася Олександрійка, яку обікрали зловмисники. До нас звернулася місцева жителька, яка повідомила, що невідома особа проникла до гаражу, гаражного кооперативу номер 7, звідки було викрадено зварювальний апарат. До гаражного приміщення злодій потрапив, пошкодивши замок, який знаходився у дверях гаражу. Дану подію зареєстровано за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу «Україна. Крадіжка». Санкція передбачає максимальне покарання до 6 років позбавлення волі. Окрім того, до місцевого відділу поліції поскаржився й молодий чоловік, який постраждав від крадіжки. Зловмисник обікрав його автомобіль серед білого дня. Заяву до поліції потерпілий написав 25 березня, того ж дня, коли сталася крадіжка. Цього ж дня, близько 10-ї години, невстановлена особа шляхом підбору ключа проникла до його автомобіля. Із автомобіля крадій поцупив автомагнітолу та документи автовласника. Суму збитків оцінили приблизно у 1000 гривень. За фактом крадіжки поліцейські відкрили кримінальне провадження за статтею «Крадіжка», а саме частиною першою статті 185 Кримінального кодексу України. Слідство за крадіжками та іншими майновими злочинами триває.